Ще одне зауваження, коли ви завантажуєте дрон в сірко, 100, да в принципі будь-яким навантаженням, яке більше, ніж маса сірка, тобто більше, ніж 75-80 кілограмів. Коли ви рухаєтесь по нерівній поверхності, також будуть підйоми і спуски. Важлива частина при спусках, коли ви в режимі арм, ви з цього режиму не виходите взагалі, доки ви не спуститесь через стік руху вперед або назад. Забороняється обирати кути, які не перпендикулярні, тому що ви можете наражати на небезпеку весь дрон і весь той вантаж, який ви везете. Тому що чим гостріший кут при спускі чи підйомі у вас буде, тим вірогідність вища того, що ви перевернетесь. Тобто робиться це таким чином. Прямий кут, помаленьку спускаєтесь, набираєте швидкість. Але розумієте, що у вас кут максимально прямий. І піднімаєтесь прямим кутом. Підрулюєте в русі. Так само спускаєтесь. Максимально прямий на спуск. І такий же максимально прямий на підйом. З навантаженням і без навантаження. Але з навантаженням буде критичніше. Хочете зупинитись, не вимикаєте режим арм і дрон буде стояти. Якщо ви вимкнете режим арм, дрон буде спускатись. Як зупинити? Натиснути режим арм і спрацює електричний тормоз.